А з приводу того, що сталося в Одесі, бачили Преображенський собор? Ну, бачить воля Господа Бога. Ну, взорвало. Все під Богом ходимо, отець. Мені теж, я туди-сюди і умру, і все. Слава Ісусу Христу. Мене звати Кошенів Денис, я журналіст. Я вірю в Господа Бога, Триніцина. У мене є питаннячко. Мені дуже цікаво. Ви бачили, що цієї ночі сталося в Одесі? Преображенський собор взорвали руським. Не бачу. Руськими ракетами атакували Преображенський собор. Нишка, пожалуйста, прошу вас, жив молитв. А внуки моїм Іосифі, йому 16 лет йде. Тут поміньоті. Підкажіть, будь ласка. Не можу нічого сказати. Треба молитися, бачите, послана, то саме дуже складна ситуація. Треба молитися, щоб Господь поміг, щоб воно швидше закінчилося. Тому що... Дивіться, це ж атакували російські ракети. Ми знаємо, атакував враг рода чоловічого. А кому це впало на голову, хто як це... Це одному Богу відомо, розумієте? Усім відомо. Вилетіли з російських вони кораблів ці ракети і прилетіли. Батько Сергій. Ні.